Вишнівський ЗОШ номер 4 – 30 років. Пишне святкування відбулося в стінах закладу. З ювілеєм рідну альма-матір привітали вчителі, учні, батьки. Ошатно вдягнені в українські костюми, вони разом з театром на ходулях весело та яскраво зустрічали гостей. Під час урочистої частини директор школи Володимир Коваленко зауважив, що 30 років у людському вимірі – це невеликий проміжок. Хочу привітати нас з цим маленьким святом 30-річчям. Навіть у людському вимірі 30 років – це лише початок життя. А ми вже міцно стоїмо на двох ногах. І тому я хочу подякувати всім вам, що ви в мене є, ну і надалі побажати нашому маленькому кораблі лише попутного вітру. Нехай нам усім щастить. Отож, зі святом нас! Міський голова Ілля Діков – випускник школи 1993 року. Принагідно він подякував своїм вчителям і всьому колективу за їхні зусилля у вихованні підростаючого покоління. Доброго дня! Дякую, що запросили. Приємно бачити вас всі в гуморі, в гарному настрої, тому що 30 років – це вже день. Все, що потрібно буде з міста, я думаю, що в подальшому з цим форматом об'єднання територіальних громад це все буде відповідно міське. І місто вже якимось чином буде вже в повній мірі приймати участь в життєдіяльності. І, по крайній мірі, я думаю, що гарантовано, хто б не був би керівником міста, в будь-якому разі це буде, можна вже буде відповідати за свої слова. Тому всього найкращого, головне здоров'я. І мені будьте здорові всі, наші шановні вчителі. Міський голова разом з першим заступником Ярославом Варшавцем та начальником відділу з питань торгівлі, культури, освіти, молоді та спорту Оксаною Олексієнко вручили подяки та грошові винагороди вчителям-старішинам школи. Також з нагоди ювілею поважні гості подарували закладу цінні подарунки. Найкращі вітання від творчих колективів школи та міста. За їхньою участю відбулася концертна програма.